Людмила Петрівна останні півтора року живе без гарячої води, але платити за неї змушена в повному обсязі. Льються гроші, яких у мене немає. У Сергія вдома 14 років немає батарей, та рахунки за опалення він отримує. Вони утверджують про те, що в дом подається тепло, і, відповідно, я його отримую. В Україні стартувала комунальна реформа, і тепер ми можемо самі обирати постачальників послуг. Особливої різниці між двома компаніями я не побачив. Але наскільки це реально і як вплине на суми в наших платіжках? До 2300 гривень у місяць. Десь буде в районі 1800. Журналісти головної теми провели комунальний експеримент. Ми вже знаємо, скільки можна зекономити на тарифах. Знаєте, для нашої сім'ї 20 тисяч гривень. І що робити, якщо не задоволені роботою ЖЕКу? Собирається гори цього мусора. Я слишком глибоко дишу на території, за це теж мені можна виставити штраф. Ми навчимо, як не платити за неякісні комунальні послуги. І ніхто не об'ясняв, і ніхто не розказував. І розкажемо, до якого числа тепер треба оплачувати комірне, щоб не отримати штрафу. Останніми деньгами я заплатила. Що таке абонплата, яка вже наступного місяця з'явиться в наших платіжках? ЖЕК ми справно платимо, 9,37. Це квадратний метр. Як комунальна реформа вплине на якість і вартість комунальних послуг? Дивіться просто зараз. Я не мала на якийсь період, я не очікувала, що це буде так швидко. Комунальна реформа. Як зміняться суми в платіжках? Це головна тема сьогодні. Я Олена Кот, вітаю. Слідом за пенсійною і медичною в Україні стартує реформа комунальна. Нам обіцяють, що тепер зможемо самі обирати постачальників комунальних послуг, а значить і тариф, за яким платити. Але при цьому запроваджують додаткові витрати. Пеню для боржників та абонплату. Як реформа вплине на якість і вартість комуналки, сьогодні будемо з'ясовувати. І почнемо з питання, що робити, якщо ви не задоволені якістю комунальних послуг, але змушені платити за них в повному обсязі. Саме про це наша перша історія. День, коли в їхньому будинку зникла гаряча вода, Наталія Васильівна та Людмила Петрівна пам'ятають добре. Це було 12 грудня 2017 року. Ми спочатку не зрозуміли, в чому справа. На дворі зима, мороз, а з крана тече просто крижана вода. Це був жах. І ніхто не об'ясняв, і ніхто не розказував. Сьогодні в їхніх кранах теж немає гарячої води. От навіть на ощупь я спробую. І що найбільше обурює, усі півтора року люди платять за холодну воду за тарифами гарячої. Квитанція тарифи. Приличні, такі, як є, а вода холодна. Що робити, якщо вам надають неякісні комунальні послуги, а от платити змушують повністю? Як добитися перерахунку тарифу в такому разі? І як повернути кошти, сплачені за послугу, якої вам не надали? Дивіться. А гарячій воді взагалі вже забили. Да. Отак і живемо. Помитися, тільки греть. Тільки греть. Уже другий рік без гарячої води потерпають сусідки Людмила Петрівна та Наталія Васильівна. Жінки півстоліття мешкають у цій хрущовці, але такого свавілля комунальників ще не бачили. Звісно, ужасно. Всі розстроєні, всі іщуть, куди обратитися. Обидві пенсіонерки заселилися сюди, коли були ще школярками. Кажуть, проблем з гарячою водою в їхньому будинку не було ніколи. Хіба що планові відключення максимум на 2 тижні. Але в грудні 2017 року все змінилося. Ми спочатку не зрозуміли, в чому справа. Вода пропала і дуже довго її не було. Води не стало у 3 будинках одразу, тому жінки подумали, що десь стався прорив труби. Бо жодних попереджень про планові відключення від місцевого ЖЕКу не було. Усі сподівалися, що аварію скоро усунуть, і в їхніх кранах знову з'явиться гаряча вода. І за кілька годин тепловоду дійсно дали, але... Для того, щоб пішла тепла вода із крана, не гаряча, а тепла, нам потрібно було слити її літрів 50-60. Відтоді в квартирах Людмили Петрівни, Наталії Васильівни та мешканців ще 2 сусідніх будинків температура води в крані не вище 29 градусів, коли за нормами має бути 50.
Аби помитися та поприбирати, людям доводиться гріти воду в каструлях, відрах, чайниках. Набираємо воду в каструлю, да? Ставимо на огонь, ждемо, поки закипить. Закипить, беремо тряпочкою і єлі-єлі несемо в ванну, щоб не упасть. Людмилі Петрівні в цьому плані пощастило трохи більше за подругу. Вона може прийняти душ у доньки, яка живе в сусідньому районі. Коли от зима була, не підеш до дочки. А от у Наталії Васильівни діти живуть далеченько. Тому, щоб помитися жінці, яка нещодавно перенесла дві операції на шлунку, щодня доводиться носити з кухні до ванної важкі каструлі з водою. А митися-то треба? Грязно же ходити не будеш. Тішить пенсіонерок лише те, що лічильників на газ немає, бо ще й за нього довелося платити вдвічі більше. Вистачає, що вже другий рік за холодну воду вони платять за тарифами гарячої. Вже достала, просто достала. 4 куба, 362 гривні. Чого собі? Останніми деньгами я заплатила. Але цього березня у Людмили Петрівни увірвався терпець. І вона вирішила заплатити за гарячу воду за тарифом холодної. 21,75 тариф холодної води. От я ці 2 куби заплатила по тарифу холодної води. Заплатила менше, а сама тепер хвилюється, щоб їй наступного місяця не нарахували борг за гарячу воду, якої насправді у неї немає. Адже ні на виплату боргів, ні на купівлю бойлера у жінки коштів катма. Значна частина пенсії йде на ліки. І у мене сахарний діабет, і давлення у мене високе, і таблетки у мене на 700, на 800 гривень за цих 2 тисяч. Але хто винен у тому, що в їхніх будинках уже півтора року немає гарячої води? Відповіді від комунальників пенсіонерки разом із сусідами чекали кілька тижнів. І не дочекалися, аж поки їхній знайомий сантехнік не спустився в підвал одного з будинків. Що він там побачив? Куди насправді поділася гаряча вода одразу в 3 столичних будинках? Скоро розкажемо. Далі ви побачите, як журналістам головної теми вдалося повернути гарячу воду у крани пенсіонерок та їхніх сусідів. Ми навчимо, що треба робити, аби не платити за комунальні послуги, які вам надають неякісно. Дочекайтеся! Як комунальна реформа має вплинути не тільки на температуру води в кранах, а й на якість усіх послуг, запитаємо в Олега Гарника. Він брав активну участь у розробці комунального закону. Добрий вечір. Добрий вечір. Олег Гарник, аналітик з питань ЖКГ Асоціації міст України, вважає, 27 років у сфері ЖКГ нічого не відбувалося. Але нарешті запрацювала реформа, завдяки якій українці зможуть не тільки контролювати якість комунальних послуг, а й штрафувати недобросовісних комунальників та отримувати з цього компенсацію. Будемо отримувати якісніші комунальні послуги чи більші платіжки? Запитаємо у Олександра Мазурчака. Вітаю вас. Вітаю. Олександр Мазурчак, експерт із питань ЖКГ. Перший заступник міністра з питань житлово-комунального господарства України з 2008 по 2010 роки заявляє, комунальна реформа ніякої революції не зробить, а навпаки, додасть рядків у платіжках, за якими потрібно буде платити. А тим часом споживач витратить купу нервів, поки доведе постачальнику послуг, що батареї у нього взимку холодні, вода не гаряча, а на подвір'ї купа сміття. Бо в новому законі про компенсацію прописано все красиво, але втілити в життя це буде вкрай важко. Пане Олеже, новий закон про житлово-комунальні послуги, над яким ви працювали, віднині дає можливість штрафувати комунальників за надання неякісних послуг. Скажіть, будь ласка, чи виписаний механізм штрафування комунальників? Теоретично він виписаний. Практики ще, звичайно, немає. На жаль, сьогодні на телебаченні такої передачі, як сьогодні у вас, їх дуже мало. На жаль, поряд з цим законом його введення не було проведено ніяких заходів державних, для того, щоб пояснити людям їхні права і можливості, для чого їм це потрібно. Так, ну допомагайте розібратися нам, що ж дійсно зміниться і чи дійсно зміниться. У відповідності з цим законом має право мешканець звернутися спочатку з претензією, потім треба скласти акт, потім цей акт представити. Вони все рівно будуть жалітися до міського голови, він не давати якісь доручення. І далі буде вже все залежати від того, якісно чи неякісно чиновники будуть виконувати свої обов'язки. І тому цей закон не принесе ніяких змін реальних
до цих мешканців. Я не думаю, що зміниться мало, що в нас, скажімо так, в нас міняється сама система надання послуг, в нас міняється сам механізм, і в кінці кінців цей закон буде стимулювати співвласників багатоквартирних будинків все-таки якимсь чином визначатися і дійсно брати владу в свої руки. Зараз будемо докладно говорити і про глав ОСББ, і домоправителів. Одне із нововведень комунальної реформи – штрафи для боржників. Далі докладно з'ясуємо, кому і скільки будуть нараховувати, а зараз пропоную всім нашим глядачам взяти участь в опитуванні, яке проходить на нашому сайті. Як, на вашу думку, потрібно боротися з тими, хто не платить за комуналку? Відключення від послуг, штрафи, пеня – обирайте свій варіант. Вся необхідна інформація на ваших екранах, підсумки голосування ближче до фіналу програми. А ми продовжуємо розбиратися з комунальними нововведеннями. Набридли вічно зламані та брудні ліфти або гори невивезено сміття, то змініть компанію, яка має це робити. Тепер мешканці можуть самі обирати постачальника комунальних послуг для свого будинку. Так написано в новому законі. А як у реальному житті? Чи є вибір? Та чи можна завдяки такому нововведенню зменшити суми в платіжках? Експеримент головної теми. Дивіться. Це Ігор із Києва, а це Ярослав та Віталій з Білої Церкви. Нещодавно всі троє стали управителями будинків. У дев'ятиповерхівці Ярослава всього один ліфт. І той не працює. Віталій нарікає, що їхнє подвір'я перетворюється на сміттєзвалище, а в Ігоря проблеми і з ліфтами, і з вивезенням сміття. І тепер, за новим законом, чоловікам як домоправителям потрібно обрати компанії, які запропонують якісніші послуги та нижчі тарифи. Та чи є з чого вибирати? Щоб дізнатися, проведемо експеримент. Перевіримо, скільки ліфтових та сміттєзбиральних компаній у столиці, а скільки в райцентрі. І з'ясуємо, як відрізнятимуть ці їхні ціни та умови. А розпочинаємо наш експеримент із Києва. Тут домоправитель Ігор вже готовий йти на пошуки компанії, яка нарешті відремонтує ліфти в його будинку. Почти рік не працює грузовий ліфт. Вот. Поэтому люди, сами понимаете, как им тяжело и трудно какие-то габаритные вещи туда переносить. У столиці фірм, що обслуговують підйомники, більше десятка. Ми підемо до трьох компаній, які розташовані найближче. У першій фірмі пропонують послуги на будь-який смак. І камери відеоспостереження в кабіні, і виклик ліфту персональною картою. Щоправда, за додаткові гроші. А от стандартне обслуговування коштує... До 2300 гривень в місяць. 2300 гривень за один ліфт щомісяця. В будинку Ігоря два підйомники і 200 квартир. То виходить по 23 гривні з однієї квартири. Домоуправителю така ціна дуже сподобалася, але... Який у вас приблизитель ліфт? У нас білоруські ці ліфти. Було зразу з цього починати. Ми не сильно любимо брухт. Ігор трохи засмутився, але попереду візит ще до двох компаній. У другій фірмі обслуговування одного підйомника коштує дорожче – 3200 гривень за місяць. Це по 32 гривні з квартири, але спектр послуг ширший. Але стоїмость обслуження аварійно входить без гроші. Ігоря така пропозиція зацікавила, але попереду ще одна компанія з обслуговування ліфтів. Що там запропонують? 20-этажка десь буде в районі 1800. У цій компанії ціни нижчі. За обслуговування двох ліфтів – 3600 гривень на місяць. Це по 18 гривень з квартири. Ігорю ціна подобається, умови теж. Хочете відео, наставити відео, все це вам завести на комп'ютер консьєржа, вона буде бачити все. А поки пан Ігор у Києві думає, обрати цю компанію чи пройтися по інших, ми рушаємо в Білу Церкву. У невеликому містечку вибір фірм з обслуговування ліфтів значно менший, ніж у столиці. Лише дві. Одна з них якраз і опікується ліфтом у будинку пана Ярослава. Щомісяця мешканці разом платять їй 1200 гривень. Це по 10 гривень 25 копійок з квартири. Але підйомник часто ламається, а поки його відремонтують, минає кілька тижнів. То, може, інша компанія працює краще? Йдемо з'ясовувати. Для 9-поверхового будинку у вас буде ціна складати 998 гривень. Фірма-конкурент пропонує свої послуги дешевше, ніж та, яка наразі обслуговує ліфти у будинку Ярослава. І звільняти застряглих за потреби обіцяє дуже швидко. 20 хвилин ми не звільняємо. Але домоправителі Ярослава ці обіцянки не дуже переконують. Особливої різниці між двома компаніями я не побачив.
фактично ціни майже одинакові. Більше обирати нема з чого, тож пан Ярослав вирішує не ризикувати і не міняти компанію, яка обслуговує ліфти в його будинку. А як щодо вивезення сміття? Домоправителю Віталію вже набридло дивитися на гори відходів у своєму дворі. Мусор не вивозять. Тож чоловік хоче знайти фірму, яка вивозитиме сміття вчасно. Та чи багато їх у Білій Церкві? Скоро дізнаємося. А зараз повернемося до Києва. Там у домоправителя Ігоря проблема з вивезенням сміття не менш гостра. Вони вивозять мусор, збираються гори цього мусора, лежить, тече там, ну, в общем, неприємні запахи. Тож пан Ігор упевнений, сміттєзбиральну службу треба міняти. У столиці таких близько 30, тож рушаємо до найближчої. Ми возимо, в принципі, стабільно, 6 ночей в неділю. А щоб вивезти один контейнер, будинок має заплатити. 168 з НДСом. У будинку Ігоря 4 сміттєзбиральних контейнери, які треба вивозити щонайменше тричі на тиждень. Виходить, що місяця мешканці платитимуть за це понад 8 тисяч гривень, тобто по 40 гривень з квартири. А які розцінки в інших компаніях? Йдемо до наступної. У вас виходить 506 гривень одноходу. Згідно з розцінками цієї фірми, щомісяця будинок Ігоря має заплатити за вивезення сміття більше 6 тисяч гривень. Тобто по 30 гривень з квартири. Це дешевше, ніж у попередній фірмі, але є один нюанс. Якщо там якийсь мусор розсипався, грузчики не будуть на кожні бумажки підбирати за кожним контейнером. Пану Ігорю це не до вподоби, тож рушаємо з ним до наступної компанії. Єдиного в місті комунального підприємства з вивезення сміття – «Київкомунсервіс». Ігор сподівається, що тут буде найдешевше, але… Вступив в дію новий тариф, де на одного мешканця зареєстрованого в будинку буде застосовуватись плата в місяць до 36 гривень. Комунальна сміттєзбиральна служба нараховує тариф не за один вивезений бак, як приватні фірми, а на кожну людину. Здавалося б, 36 гривень – не такі вже й великі гроші. Але якщо в сім'ї 4 особи, то це вже 144 гривні з квартири лише за вивезення сміття. Але в пана Ігоря є можливість пройтися ще двома десятками фірм. Та чи є такий вибір у його колеги з міста Біла Церква, домоуправителя Віталія? Скільки сміттєзбиральних фірм у маленькому містечку? У нас компанія «Монополіст». Ось і все. Ось і демонополізація ринку послуг. Якщо б у нас було б дві чи три компанії, була б якась конкуренція. Її тут просто немає. Так і залишається панові Віталію разом із сусідами платити щомісяця по 44 гривні за сміття, яке вчасно не вивозять. І як це змінити, ніхто не знає. Бо іншої сміттєзбиральної фірми у містечку просто немає. Тож виходить, що за новим законом мешканці можуть обирати за своїм бажанням компанію-постачальника комунальних послуг, але насправді така можливість є лише у великих містах. А як у маленьких містечках втілюватимуть новий комунальний закон – невідомо. Чи не вийде так, що нам дають вибір без вибору? І як комунальна реформа вплине на цифри в платіжках? Запитаємо в Наталії Кравченко. Добрий вечір. Доброго вечора. Наталія Кравченко – начальник відділу тарифної політики Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Стверджує, ринок постачальників комунальних послуг щойно почав формуватися в Україні. Але зовсім скоро українці зможуть не лише обирати надавачів компослуг, а й самі формуватимуть суми у своїх платіжках. Що, як бачимо, у великих містах, таких як Київ або інших обласних центрах, працюють по кілька компаній, які займаються вивозом сміття, обслуговуванням ліфтів. У малих містах такого вибору немає. Тому я звертаю увагу, що закон передбачає моделі організації договірних відносин. Він вперше дає можливість споживачеві вибрати, який договір у нас буде із монополістом, тобто з виконавцем комунальної послуги. Є три варіанти заключення договорів. Люди повинні визначитися самі. Вони мають право не створювати ОСББ, а просто визначитися з управителем. Можуть безпосередньо кожен мешканець підписувати договір напряму з постачальником послуг. І третій варіант – створити ОСББ, а далі ОСББ визначається. Воно може наняти управляючу компанію, взяти управителя або самостійно заключати договори, які будуть від всіх мешканців. Зрозуміло. Далі в програмі продовження історії про негарячу воду. Чи вдалося журналістам головної теми допомогти пенсіонерам?
і як ви самі можете не платити за комунальну послугу, якої не отримуєте. Ми розкажемо про нововведення у ваших платіжках. Що таке абонплата, хто її буде нараховувати і в якому обсязі. Також порахуємо, скільки доведеться платити за кожен день заборгованості. Чи пробачать споживачам старі борги за комуналку. Дочекайтеся. Квитанція, як тарифи. Приличные. За водичку я оплачиваю, у меня задолженности нет ни одной копейки. Течет все на пол, тут у нас паркетная доска. Может быть, я слишком глубоко дышу, например, на территории. За это тоже мне можно выставить штраф. Льются деньги, которых у меня нет. Купил двухкомнатную, отобрали. Увы. И куда обращаться, мы уже не знаем. За ними стоят очень влиятельные люди. Пойдем, у нас разговор закрыт. Нет, у нас разговор не закрыт. А зараз повертаємось до пенсіонерок Людмили Петрівни та Наталії Васильівни, які вже півтора року живуть без гарячої води, але сплачують за неї. Куди йти і що робити в такій ситуації? Дивіться. Людмила Петрівна та Наталія Васильівна вже півтора року живуть без гарячої води. Її раптово відключили одразу трьом столичним будинкам у грудні 2017-го. Минали тижні, місяці, а теплої води в їхніх кранах все не було, як і оголошення про те, коли ж вона нарешті з'явиться. Мало ли, якесь відключення, якась аварія. Гаряча вода не з'явилася в кранах пенсіонерок і до сьогодні. Замість неї тече холодна, але на платіжки це ніяк не вплинуло. Починаєш відкривати воду, і вона йде холодна, і я розумію, що льються гроші, яких у мене немає. Півроку місцевий ЖЕК не міг пояснити людям, чому в їхніх квартирах зникла гаряча вода і чому вони за неї платять. Аж поки знайомий сантехнік не натрапив на знахідку в підвалі. Чи допомогла вона повернути людям літепло і гроші, що вони сплачували за гарячу воду, якої не було, розкажемо прямо зараз. Коли Людмила Петрівна та Наталія Васильівна разом із сусідами втомилися чекати, поки комунальники включать їм гарячу воду, вирішили взятися за справу власноруч. Спочатку звернулися на ЖЕК. ЖЕК сказав, що це не їхнє. Ми поїхали в КМДА, дали туди заявлення наше з підписами. Ні ЖЕК, ні мерія не могли пояснити, чому зникла гаряча вода з квартир. І невідомо, скільки б ще мешканці губилися в здогадках, якби сантехнік, що живе неподалік, не спустився якось у підвал. Сантехнік наш сказав, він роботи проводив в підвалі і сказав, циркулярного насоса нема. Як виявилося, циркулярний насос, який усі роки подавав гарячу воду до квартир одразу трьох будинків, зник. Але куди? Щоб дізнатися, мешканці написали заяву до компанії-постачальника гарячої води. І невдовзі отримали відповідь – насос зламався, він на ремонті. Коли полагодять – невідомо. Але чому комунальники не сповістили про це мешканців? І чому продовжували надсилати платіжки за гарячу воду, якої немає? І ніхто не об'ясняв, і ніхто не розказував. Квитанціях тарифи прилічні, такі, як є, а вода холодна. Більше так тривати не могло. Скільки можна платити комунальникам за відсутню послугу? Мешканці викликали інспектора для замірювання температури води, аби той офіційно зафіксував, що гарячої води у них немає, тож і платити за неї вони більше не збираються. От він составив кухня 31 градус гаряча вода. Ванна 31 градус, гаряча вода. От. Температура води у їхніх кранах була 31 градус замість необхідних 50. Але і після візиту інспектора ситуація не змінилася. Мешканці знову і знову писали заяви до усіх можливих комунальних служб. Телефонували на гарячі лінії, просили або полагодити нарешті насос і повернути його у підвал будинку, або припинити брати з людей плату за гарячу воду. Ми все время дзвонили на КМДА. Я говорю, мене вже по голосу узнавали оператори. Со мною здоровались. Я тільки говорила «здравствуйте», мені вже говорили «здравствуйте, Людмила Петровна». Вони дуже мило відповідали, вони приймали заявку і говорили «заявка в обробці». І нарешті під новорічні свята сталося диво. З кранів потекла гаряча вода. Та щастя тривало недовго. На початку березня цього року знову пішла холодна. Зі мною був шок конкретно. Тому що ми повернулися в те, що от ми рік сиділи без цього, і нам знову зробили те ж саме. І куди звертатися, ми вже не знаємо. Головна тема разом із комунальним експертом – спробує допомогти мешканцям п'ятиповерхівки. Ми підемо і до місцевого ЖЕКу, і до компанії, яка повинна постачати гарячу воду.
Як після нашого візиту до Людмили Петрівни приїхала ціла делегація комунальників? Чи вдалося нам повернути їй та її сусідам гарячу воду? І як саме ви можете цілком законно припинити переплачувати за неякісні комунальні послуги? Дивіться далі. А тепер, панове, до вас питання. Якби у цих людей був домоправитель, що б він реально міг зробити і як змінити цю ситуацію? Наскільки я розумію, напевно, те, що вони б гуртом не ходили, а це б робила одна людина, він яка зробив би відповідає. Те, що ваша знімальна група. Він би прийшов по цих напрямках, знайшов би винного і замінили би просто насос. Як ми пам'ятаємо з класики, управдом – друг чоловіка. Так? Хто такий домоправитель? Він на себе перебирає компетенцію ту, що сьогодні виконується ЖЕКом, фактично один в один. Управитель повинен пройти відповідне навчання. Сьогодні багато вузів уже і курсів різних проводиться. Вони сьогодні є, їх є можливість навіть по конкурсу вибрати. Якщо будинок об'явить конкурс, то прийде точно кілька людей, які будуть захищати свою програму дій, і люди можуть його вибрати своїм управителем. Наша наступна історія про вибір без вибору або комунальний терор. Мешканці житлового комплексу в Києві потерпають від свавілля ЖЕКу, а відмовитись від його послуг не можуть. Як не потрапити в комунальну пастку і що робити, якщо ви вже в ній опинилися? Дивіться! Затопили сусіди і ви хочете зробити ремонт? Готуйтеся до поборів. Навіть за те, що поставили автівку біля свого ж дому, вас змусять заплатити штраф. Мешканці столичної багатоповерхівки потрапили в справжнє комунальне рабство – власного ЖЕКу. Що потрібно знати, аби ваш ЖЕК працював на вас, а не ви на нього? Дивіться. Олена показує нам залишки ремонту, якому немає і 2 років. Стечет все на пол, тут у нас паркетна доска, от в результаті чого уже повздув все. Олена з чоловіком оселилася тут у 2017-му. Перед тим вони продали стару квартиру в Києві і купили нову спеціально в цьому місті. Будинок був новенький, але за півроку, коли Олена щойно закінчила ремонт, у квартирі стався справжній комунальний колапс. У новобудові по стінах тече вода. Жінка вже 2-й рік оббиває пороги місцевого ЖЕКу з проханням залатати дірки в стіні. Однак там не реагують. Вони з чоловіком вже готові відремонтувати стіну власним коштом. Але ЖЕК пригрозив. Тільки спробуйте, отримаєте 10 тисяч гривень штрафу. Весь этот ремонт нужно делать с улицы. Они не разрешают, я не могу вызвать своих. Та якщо Олені місцевий ЖЕК лише загрожує штрафом, то її сусідові Олександру вже виписав за те, що в будинку забилась каналізація. Комунальники замість того, аби швидко полагодити і вибачитись за незручності, оштрафували кожну квартиру на 250 гривень. Нам сказали, що це зроблено було як ай-яй-яй, що нехорошо так робити. От один там хтось там, скажем так, сделал такую пакость, и вы будете все страдать. ЖЕК, який так любить виписувати мешканцям штрафи, при цьому не вивозить вчасно сміття, взимку взагалі не прибирає сніг у дворі і нічого не робить із вентиляційними решітками, з яких у квартири постійно лється вода. Зрештою, мешканці почали збиратися на мітинги біля ЖЕКу з вимогою припинити побори. А вже наступного дня тим, хто виступав, перекрили воду. Воду мені коли-то вже виключали. За водичку я оплачував, мені задовженості ні однієї копійки. Та це був лише початок. Так одній з активісток голова ЖЕКу пригрозив звільненням із роботи. Мовляв, у нього є зв'язки з її керівництвом. А за кілька днів хтось спалив її авто. Збіг? Мешканці так не вважають. Особливо Ярослав, який за непідкорення місцевим комунальникам узагалі поплатився квартирою. Вот, собственно, в этом доме, вот во втором подъезде, на втором этаже, купил двухкомнатную и отобрали, увы. А відібрали квартиру, тому що Ярослав не захотів підписувати договір із ЖЕКом. Бо коли чоловік прочитав умови, на яких місцеві комунальники надають свої послуги, у нього волосся стало дибом. Там просто на голову все це не налізає. Там платний в'їзд на територію, на собственну, машину оставляєш на території, ти должен платити. Ярослав від імені усіх мешканців письмово звернувся до забудовника з проханням переглянути умови надання послуг від ЖЕКу. Відповіді не було, а через 2 місяці він раптово дізнається, що його квартиру перепродано самим забудовником. Чоловік упевнений, це через його супротив ЖЕКу.
люди из отдела продаж говорили, вы хотите выпендриваться, и у вас отнимут, можете не переживать. Мешканці вже не раз намагалися відмовитися від послуг нав'язаного ЖЕКу та створити власне ОСББ. Але яким же було здивування людей, коли з'ясувалося, що ОСББ у їхньому будинку вже створене. І лично мою подпись теж поділили. Вони сильно не заморачувались, не просто написали мою фамілію. Виявилося, що ОСББ створили фіктивно. Але хто це зробив і для чого? Мешканці намагалися розшукати жінку, яка записана головою ОСББ, але не змогли. Та що це взагалі за людина? І звідки вона взялася в їхньому житловому комплексі? Ніхто не знає. Ми не тільки довідались все про голову липового ОСББ, але й знайшли цю жінку. Та про це трохи згодом. А просто зараз прямуємо до самого ЖЕКу. Телебаченню тут не раді. Як і запитанням про штрафи. Не виставляєте людям счета за какие-то правонарушения во дворе в размере 10 тысяч, 20 тысяч. Спочатку працівник ЖЕКу намагається спростувати всі претензії, а потім узагалі виганяє знімальну групу з офісу. У нас розговор закритий. Ні, у нас розговор не закритий. У вас создана неправомірна. Що ж, конструктивної розмови з місцевим ЖЕКом не вийшло. Прямуємо до забудовника. Може, він пояснить, чому комунальники стягують з мешканців драконівські штрафи за кожен крок, а свої прямі обов'язки виконують геть погано. Забудовник нічого протизаконного в роботі ЖЕКу не бачить. Мовляв, усі нюанси, включаючи штрафи, вказані в договорі, який власники квартир самі ж і підписали. То чого ж тепер скаржаться? Жильці, будемо так говорити, інвестори, покупає здесь квартири, вони ізначально заходили під такі умови. Мешканці не заперечують, вони дійсно підписували договір із нав'язаним ЖЕКом. Але під тиском, бо стверджують, представники забудовника погрожували. Не укладете договір з ЖЕКом, не отримаєте ні ключів від своїх квартир, ні права власності на них. Поки забудовник контролює процес набуття права власності, він може маніпулювати інвесторами і висувати їм різні вимоги. Як позбутися ЖЕКівської кабали? Відповідь одна – створити власне ОСББ. Але нагадаємо, в цьому будинку воно вже створено без відома мешканців. Їхні підписи підробили і призначили головою невідому жінку, яка тут навіть не проживає. У нас немає виходу на председателя, ніякого, ні контактів, ЖЕК не знає, хто це такий. Але головна тема з'ясувала. Самопроголошена голова ОСББ – керівник цілої низки фірм, пов'язаних з нерухомістю та будівництвом, одна з яких належить цьому самому забудовнику. Ми шукали цю жінку в 4 офісах фірм, якими вона керує, та в жодному її не застали. Але нам вдалося їй додзвонитися. О, алло, здравствуйте. Здравствуйте. Наталья? Да. Подскажите, пожалуйста, хотели бы с вами встретиться и поговорить по поводу дома ОСББ, которое вы как бы создавали. Я с вами встретиться не могу. Угу. Все вопросы через юриста. Зрозуміло, що ні через юриста, ні через будь-кого іншого самопроголошена голова фіктивного ОСББ зустрічатися з журналістами не буде. Щодо самого забудовника, на якого вона працює і який нав'язує мешканцям кабальні умови від ЖЕКу, ми теж дещо з'ясували. За ними стоять дуже влиятельні люди. Це як судді, правоохоронна система, силовики, іменно ці люди можуть поставити дуже серйозні палки в колеса і судитися будуть довго. Але мешканці забудовника не бояться і таки подали до суду, аби визнати фіктивне ОСББ недійсним. Бо тільки так на законних підставах зможуть відмовитися від послуг сумнозвісного ЖЕКу. Отже, такі проблеми характерні переважно для нових житлових комплексів, де обслуговуванням займається ЖЕК забудовника. Чи врегульовує новий закон такі ситуації? Чи передбачає він вихід із таких ситуацій? Ні, він ці якраз ситуації не враховує. Тому що забудовник створює ОСББ на стадії ще не зданого, тільки будинок здається, люди не заселені, він створює фіктивне ОСББ. І потім всі люди, які приходять купувати квартири, він заставляє їх підписувати ці договори, в іншому разі він просто їх не продає. Громадяни в свій час підписали цей договір, вони не оцінили ризик, вони не, скажімо так, чи будучи заручниками ситуації, чи з інших причин, вони не могли прорахувати такі наслідки. На сьогоднішній день такі непоодинокі випадки, вони можуть вирішуватися виключно в судовому порядку, тому що іншого, на жаль, у нас немає сьогодні.
Зрозуміло. Дивіться далі, як журналісти головної теми повернули гарячу воду до столичних хрущовок. Ми розкажемо, що робити, коли вас змушують платити за послуги, яких немає, і детально розберемо нововведення комунальної реформи. Що це за абонплата, яку тепер додадуть до платіжок, і як будуть нараховувати штрафи за борги. Ви дізнаєтесь, скільки доведеться платити за кожен день відтермінування, і чи пробачать старі борги за комуналку. Дочекайтеся. Начался второй год этих безобразий. А тарифы выставляют? Для нашей семьи 20 тысяч гривен достаточно большой ущерб. Это уже крик души, понимаете? Я и Жека. Я заместитель директора структурного подразделения Киевские тепловые сети. Также у нас есть представитель Киевтеплоэнерго. Пишите им сразу провести перерасчет. За самый большой период это было 1200 гривен. И как нам, пенсионерам, жить дальше? Я не знаю. Мы готовы признать свою вину. І просто зараз поговоримо про комунальні борги. Герой нашої наступної історії вирішив відмовитись від централізованого опалення і обігрівати квартиру електрикою. Думав, заощаджує, поки одного дня не дізнався про 20 тисяч гривень боргу. Хто і на яких підставах змушує чоловіка платити за тепло, якого він не отримував? Дивіться, аби знати, що робити, коли вам приписують борги закомірне. Коли 14 років тому Сергій купував цю трикімнатну квартиру, то навіть подумати не міг, якого клопоту завдадуть йому ці батареї. Точніше, їх відсутність. Цю квартиру в Новомосковську, що на Дніпропетровщині, Сергій придбав, щойно закінчив університет. Він тоді саме одружився, грошей було небагато, тож вирішив купувати через молодіжну програму, яка давала вигідні кредити на житло. При приобретенні в кредит компенсували часть процентів. Но государство, в свою очередь, выдвигало определенные требования. Таким вимогам відповідала тільки одна квартира в їхньому містечку. Коштувала вона на той час порівняно недорого – 25 тисяч доларів. Бо мала один нюанс – у неї не було батарей. Тоді як за подібні помешкання просили по 30-35 тисяч. Ми покупали квартиру за останні, по суті, гроші. У нас був вибір – либо вікна утепліть, да, або поміняти їх, то ли поставити ці батареї. По суті, сума рівна. Добре все обміркувавши, Сергій вирішив, грітися можна й електричними обігрівачами. Але перед тим треба було офіційно відмовитися від централізованого опалення. Ми написали одразу ж заявлення в ЖЕК про те, що у нас немає батарей і що ми хочемо відмовитися від услуг теплопостачання. ЖЕК відрядив до Сергія майстра, який у присутності ріелтора та свідка-сусіда склав акт про те, що батарей у його квартирі дійсно немає. І треба ще було запросити тепловиків, які мали опломбувати залишки труб стояків. Сергій подав відповідну заяву, вказав на ній свій номер телефону і в очікуванні приходу тепловиків почав потроху робити ремонт. Так минув перший опалювальний сезон, потім другий, третій, четвертий. Обігрівати квартиру не батареями, а електроприладами виявилося дуже вигідно. У нас за самый большой період, коли ми оплатили електричество, це було 1200 гривень, це отоплення. Горячая вода плюс освещение всех квартир наших соседей, а за отопление было 2400 гривен. Аж раптом через 4 роки після переїзду до квартири без батарей Сергій отримав повідомлення від тепловиків. Вони вимагали терміново погасити борг за опалення – 5,5 тисяч гривень. Чоловік не розумів, звідки взялася ця сума, адже в квартирі централізоване опалення відрізане. Но вони утверджують про те, що в дом подається тепло, і, следовательно, я його получаю. Сергій звернувся до суду і виграв, але за 3 роки тепловики знову надіслали чоловіку повідомлення, вимагаючи сплатити вже 20 тисяч боргу за весь період проживання в квартирі. І цього разу Сергій програв суд. А все тому, що за 7 років до того, коли він тільки купив квартиру і засвідчив через ЖЕК, що в ній немає батарей, тепловики так і не прийшли опломбувати залишки труб стояків. Аргументація підприємства про те, що вони не могли попасти в квартиру, але Сергій запевняє, він писав безліч заяв до тепловиків з проханням прийти опломбувати систему. І свій мобільний залишав у зверненнях, але йому так ніхто і не зателефонував. Та суд був непохитний. Якщо пломби тепловиків на рештках стояків немає, то Сергій мав платити за централізоване опалення. Тож тепер із зарплати його дружини, на яку оформлена квартира, виконавча служба вже кілька місяців вираховує борг за послугу, якої тепловики не надавали всі ці роки. Щомісяця по 2000 гривень. Для нашої сім'ї 20 тисяч гривень достатньо великий ущерб.
Оставлять їм за неполучені услуги ми не хочемо. До речі, пломбу на обрізаний стояк комунальники таки поставили, але вже після вироку суду, який змусив сплатити борг за відсутнє опалення. Але чому тепловики не відгукнулися на заяви Сергія іще 7 років тому, коли він із ЖЕКом складав акт щодо відсутності батарей? Як йому тепер довести, що всі ці роки в його квартирі дійсно не було централізованого опалення? І чи є в нього шанс повернути гроші, які вже вирахували із зарплатні його дружини? Щоб це з'ясувати, наша знімальна група вирушає разом із Сергієм до тих самих тепловиків. Помітно, що керівник теплокомпанії не дуже радий журналістам. Человек не получал тепло, но ему все равно выставлялись там счета. Есть решение суда, еще раз говорю. Только ну, суд может рассматривать, получал, не получал, обратно, были бы, не было. Тепловик посилається на суд, але ж до суду в їхню компанію було цілих 7 років, щоб завітати до Сергія та побачити, що батарей у нього немає. Тим більше, що він сам їх про це просив, писав відповідні заяви. Тож чому вони цього не зробили? Ну я ж вам можу показати свой акт, коли ми не зможемо попасти. Ні, а як происходило? Неужели на кожних заявленнях нету мобільного телефону? Ще 20 хвилин суперечок і нарешті... Ми готові обсуждати, то якщо дійсно ми були неправи, ми готові признати свою вину. Керівник теплокомпанії пообіцяв створити комісію, яка заново перевірить усі документи Сергія та стан труб в його квартирі. І якщо таки виявить помилку в роботі тепловиків, то поверне гроші, стягнуті з родини за ненадану послугу. Але Сергій у допомогу цієї комісії не вірить. Бо якщо саме комунальне підприємство не визнає, що нарахувало вам борг за комуналку помилково, довести це можливо лише через суд. Пане Олександре, на вашу думку, тепловики свідомо довели до такої ситуації, коли борг накопичився? ЖЕК просто не проявив ніякої ініціативи в цьому питанні. Вони склали акт, як задовільнили, вроді, прохачак, і на тому все. Тепловикам не було взагалі вигідно це робити і прийти, і тут ясно, що вони це робили осознано. Це вже не перша така історія, коли ми чуємо, що люди хочуть відмовитись від послуг компанії-монополіста. Насправді є певна визначена процедура відмови від послуги, в даному випадку послуги з теплопостачання. Закон про житлово-комунальні послуги, він вніс зміни до закону про теплопостачання. І сьогодні передбачається, що якщо, наприклад, в будинку більше 50% вже стоїть індивідуального автономного опалення, то співвласники можуть перейти також на інші види опалення, відмовившись від централізованого опалення. Але якщо 50 нема, то не мають права. Новим законом передбачено відключати боржників від опалення і водопостачання. Раніше це було дозволено лише в разі боргу за газ та електрику. Скільки потрібно заборгувати, щоб вам відімкнули воду і тепло? У відповідності з цим законом суми заборгованості не вказуються. Можна вас відключити, якщо у вас є заборгованість написана. Хто вирішує, на якій сумі, яка сума критична? От постачальник скаже, що я хочу відключити, якщо у вас 1000 гривень, і відключу вас при 1000 гривень. Зараз поговоримо про іще одне нововведення комунальної реформи – це пеня. До якого числа треба платити за всі послуги і який отримаєте штраф, якщо залізете в борги? Давайте подивимось детальні розрахунки. Згідно з нововведеннями комунальної реформи, з травня оплачувати всі квитанції потрібно буде чітко до 20-го числа щомісяця. Далі за кожен день прострочення будуть нараховувати пеню – 0,01% від заборгованої суми. Порахуємо на конкретному прикладі, чи багато це. Уявімо, що ви отримали платіжку на загальну суму 1500 гривень і не заплатили вчасно. Вже з 21 числа поточного місяця до суми у платіжці додаватимуть щоденну пеню – 15 копійок. За тиждень пеня зросте до 1 гривні 5 копійок, а за місяць – до 4 гривень 50 копійок. Бачимо, що сума пені незначна. Чи дійсно вона стимулюватиме сплатити борги, чи ця сума є просто символічною? Ця пеня, ясно, що вона не така дуже велика, вона носить більше психологічний характер, і там є обмеження, що не більше 100% може нарости. Тобто, якщо вона наростати там 10 років, то все рівно там є обмеження по кількості. Але якщо ми даємо мешканцю цю пеню, то ми таку саму пеню повинні виставляти постачальнику послуг, якщо він її не надає. Почули. І ще одне комунальне нововведення, яке збільшить суми в наших платіжках – абонентська плата. Зараз з'ясуємо, навіщо її запроваджують, але для початку розповімо, хто і скільки буде платити.
Згідно з новим комунальним законом, тепер доведеться платити за постачання гарячої, холодної води, опалення і вивезення сміття, навіть якщо ви не користувалися цими послугами. Вас не було вдома і кранів ви не відкривали. Якщо лічильники не крутять, так звану абонентську плату все одно маєте обов'язково внести. Розмір цієї абонплати визначають за формулою. Мінімальна зарплата помножена на 2,58, середній розмір домогосподарств за кількісним складом помножений на коефіцієнт витрат. Коефіцієнти витрат різняться залежно від виду комунальних послуг. На гарячу воду і тепло – 0,4, на холодну воду – 0,35, на вивезення сміття – 0,15. Таким чином, 2019 року максимальна щомісячна абонплата за тепло та гарячу воду становитиме 43 гривні 6 копійок. За холодну воду – 37 гривень 68 копійок і за вивезення сміття – 16 гривень 15 копійок. У сумі це майже 97 гривень. Таким чином платіжка матиме дві окремі графи – постійну абонплата і змінну – показники за лічильником. Але абонплату будуть нараховувати лише тим споживачам, які або самі уклали індивідуальні договори напряму з постачальником комунальної послуги, або оберуть собі управителя будинку, який від їхнього імені укладатиме колективні договори з постачальниками компослуг. Зауважимо, що за цією формулою розрахований максимальний розмір абонплати. Платежі можуть бути і меншими. Відповідну суму споживач та постачальник мають прописати у відповідному договорі. Тож, суми в платіжках істотно збільшаться. Абонентська плата, вона буде запроваджена тільки в тому випадку, коли співвласники оберуть модель індивідуального договору. І тільки в багатоквартирних будинках. Фактично, ми сьогодні її також сплачуємо. Фактично, сплачуємо в цих же тарифах на послугу з централізованого опалення і в послугах з постачання холодної води. Закон передбачає чітке розмежування, щоб споживач бачив, за що він платить. Чи є у вас лічильник, чи немає, ви будете платити однакову плату. Ну, треба ще сказати про те, що ця абонплата не відноситься до постачання газу і електроенергії. А вона є тільки на воду, гарячу воду і тепло. Так, дійсно так. Просто зараз продовження історії про негарячу воду. Дивіться, щоб знати, як не платити за послугу, якої не отримуєте. Уже півтора року в будинку Людмили Петрівни та Наталії Васильівни немає гарячої води. Щоб помитися та поприбирати, пенсіонеркам доводиться гріти воду на плиті та носити до ванної важкі каструлі. Саме ужасне, що там гріться другий рік з переривом 2 місяці. І ніхто нічого. Почався другий рік таких безобразій. Мешканці п'ятиповерхівки зверталися і в ЖЕК, і в компанію теплопостачання, і навіть до київської мерії. Та результату – нуль. Це вже крик душі, розумієте? Це вже все. А платити за холодну воду їм доводиться, як за гарячу. А тарифи виставляють, от останні, 97 з копійками. Завтра він буде 100 і вище. За холодну воду. І як нам, пенсіонерам, жити далі? Я не знаю. Головна тема – спробує допомогти Людмилі Петрівні та її сусідам. Ми показуємо всю документацію, яку жінка зібрала за півтора року комунальному експерту, юристові Олегові Голубенку. Він уважно вивчає папери і дає першу пораду. В кінці плану написати, в чому вопрос, яка проблема, от і пишіть їм зразу провести перерозрахунок. Крім того, експерт підказує, треба написати до компанії-постачальника не просто заяву, а акт претензію з проханням відрядити до квартири Людмили Петрівни комісію, яка має провести замірювання температури води і перерахувати тариф. Такий же акт претензію треба написати і до ЖЕКу. Нехай звідти теж посилають комісію. Ну, звісно, у нас поки вихід один. Та ми визиваємо представителя, составляємо акт з жалобами, просто требуємо виконання тих всіх обов'язків. Так ми з Людмилою Петрівною і робимо. В актах претензій до комунальних установ вказуємо, що чекаємо їхні представники в наступного дня о 14-й годині. Та чи відреагують комунальники на звернення пенсіонерки? Чи приїде інспектор хоч з однієї служби? І чи дадуть гарячу воду мешканцям будинку після цієї перевірки? Скоро дізнаємося. Людмила Петрівна сама в це не вірила. Та рівно о 14-й наступного дня в її двері подзвонили цілих 7 представників аж від 3 комунальних установ. Я із ЖЕК, і теплопостачальник. Я заместитель директора структурного підрозділення Київської теплової сети, в частності
вопроса по насосу, по самой физике я сейчас расскажу, что, где, куда. Также у нас есть представитель «Київтеплоенерго». Представник ЖЕКу одразу почала заміряти температуру води, яка тече з гарячого крана на кухні та у ванні. Термометр показує 24 градуси. У мене дуже саме. 20 з копійками. Ці показники внесли до відповідного акту та пообіцяли зробити перерахунок. За цей місяць Людмила Петрівна заплатить за воду з гарячого крану за тарифом холодної. Те, що вона зможе зекономити бодай кілька сотень гривень, неабияк тішить пенсіонерку. Але перерахунок діє тільки на квітень. А наступного місяця, якщо гарячої води не буде, що робити? Така процедура, щоб ежемісячно був перерахунок, доведеться ежемісячно обращати. Людмила Петрівна в розпачі. То що ж тепер, щомісяця писати акти та чекати, коли прийде комісія? Аби уникнути такої тяганини, експерт Олег Голубенко пропонує встановити багатотарифний лічильник. Небольшого розміру, у нього стандартна длина 110 мм, він ідеально підходить для заміни звичайного квартирного счетчика. Ось тут у нього збоку датчик температури вставлений, жидкокристалічний екран, кнопка. Нажатием он включається. На відміну від звичайного лічильника, багатотарифний вимірює не тільки кількість використаної води, але й її температуру. Адже згідно з постановою Кабінету міністрів, якщо температура гарячої води менше 40 градусів, то за неї можна платити як за холодну. Від 40 до 44 градусів платите 70% тарифу гарячої води. Від 45 до 49 градусів платите 90%. Вода температуру 50 градусів і вище вважається гарячою. Багатотарифний лічильник показує, скільки гарячої води ви спожили за конкретний період і якої температури вона була. Коштує такий лічильник 1650 гривень, установка – 500. Все разом обійдеться у 2150 гривень. З пенсією у 2000 гривень, більше половини якої йде на ліки, про багатотарифний лічильник вони можуть тільки мріяти. Залишається одне – боротися за гарячу воду та справедливий тариф на неї. Працівник «Київтеплоенерго», компанії, яка подає гарячу воду в ці будинки, підтверджує, із гарячих кранів тече холодна вода, бо і справді зламався насос, що стоїть у підвалі однієї з хрущовок, але обіцяє. Після вашого обращення, звісно ж, ми відреагуємо в течение неділі. Отже, за тиждень гаряча вода має бути. Але чи виконають свою обіцянку комунальники? Не минуло й двох днів, як Людмила Петрівна та Наталія Васильівна повідомили радісну новину. В їхньому будинку з'явилася гаряча вода. Коли я відкрила кран і пішла гаряча вода, звісно, я не мала на якийсь період, я не чекала, що це буде так швидко. Ми не вірили. Думали, а вдруг включили от для галочки, а потім відключать. Ну, посмотрим. У «Київтеплоенерго» обіцяють, проблем з гарячою водою в цьому будинку та двох сусідніх більше не буде. Отремонтували насос 10 числа апреля. На виході теплообмінника ми бачимо 57 градусів Цельсія. Тобто, відповідно, в квартирі жильців гаряча вода попадає з температурою 50 градусів Цельсія. Людмила Петрівна не може повірити своєму щастю. Вперше за два роки температура гарячої води в її крані відповідає нормі. Сусіди дзвонять, всі в восторгі, всі щасливі, благодарять мене. Я говорю, да, це не моя заслуга. Я говорю, так, от канал нам помог, Україна, слава Богу, большое їм спасибо. Оце так, у 2019 році люди радіють звичайній вигоді цивілізації, бо спочатку її позбавили її, а потім повернули. Немає більшого щастя, що називається. На жаль. Люди можуть повернути собі гроші за півтора року, які вони сплачували? Але через рішення суду. За кілька хвилин ми отримаємо відповідь на головне запитання, як комунальна реформа вплине на суми в наших платіжках. А просто зараз пропонують дізнатися підсумки опитування. На початку програми ми запитували глядачів, як дисциплінувати боржників за комуналку. І несподівані підсумки голосування. Майже половина всіх опитаних, очевидно, проти того, щоб взагалі боротися з боржниками. Як виявилось, 44% самі не платять за комірне, бо їх не влаштовує ні якість послуг, ні ціна. Інша половина глядачів за те, аби відрізати боржників від послуг, поки вони повністю не розрахуються з боргами. Новий комунальний закон, який запроваджує штрафи і пеню для боротьби з неплатниками, підтримують зовсім небагато опитаних, лише 6%.
відсотків. Отже, головне питання нашої програми – як комунальна реформа вплине на суми в платіжках? Я скажу, що вони не стануть зараз зразу меншими, але не в цьому була суть цього закону. Головна заслуга цього закону, і треба це визнати, в тому, що він закладає засади створення відповідального власника. Він створює ще більше можливостей співмешканцям, співвласникам багатоквартирних будинків. Він певним чином навіть їх стимулює так акуратно, але стимулює для того, щоб вони визначалися, щоб вони ставали ефективними власниками. В тому числі повертаємося, зменшення тарифів, це все в їх руках. Я вам дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось за тиждень. Перегляд обов'язковий.